Добрий день, шановні колеги. Вітаю вас на цій цікавій конференції, яка вже стала традиційною від Марини Миколаївни. І я декілька хвилин вашої уваги займу на такий важливий, цікавий клас препаратів лікування артеріальної гіпертензії, як антагоністи кальцієвих каналів. І оскільки мова йде про лікування саме артеріальної гіпертензії, звичайно, ми акцент зробимо на дегідропіридинах, які найчастіше застосовуються з метою зниження тиску. Перш за все, давайте подивимося на наші останні європейські рекомендації. І вже це третій нормативний європейський документ поспіль, який підтверджує отакий постулат. Блокатори кальцієвих каналів мають відносно більший ефект на зменшення ризику інсультів, ніж можливо було очікувати від досягнутого ступеню зниження артеріального тиску, але можуть бути менш ефективними для попередження розвитку хронічної серцевої недостатності, де лідерами є інгібітори ЕПАПФ на сьогодні. Давайте ще один такий важливий момент щодо цього класу препаратів. Подивіться, дегідропіридини, да, блокатори кальцієвих каналів не мають абсолютних протипоказів. Єдиний клас, тому їх можемо застосовувати дуже широко і застосовуємо згідно до сучасних рекомендацій. Оскільки основна стратегія медикаментозної терапії при неускладненій артеріальній гіпертензії в якості першого кроку лікування, вона вимагає саме призначення блокатора ренін-ангіотензинової системи плюс антагоніст кальцію або діуретик. Не прописано, яка комбінація краще, але клінічний досвід лікаря завжди дозволить йому зробити правильний вибір, тому що в певних ситуаціях нам потрібен блокатор раз з діуретиком, але трохи частіше ми все ж таки використовуємо комбінацію з антагоністом кальцію. Якщо на першому кроці призначався діуретик, то на другому обов'язково приєднається той самий антагоніст кальцію, і бета-блокатори на кожному ступені, починаючи з першого, якщо є супутня патологія, КСН, стенокардія або фібриляція передсердий. Дуже велику нішу посідає цей клас препаратів в лікуванні пацієнтів з супутнім цукровим діабетом. Якщо сьогодні ми більш детально зупинимося саме на препаратах вже третього покоління дегідропіридинів, я думаю, що зможу переконливо продемонструвати вам, чому діабетиків це комбінація вибору. Все ж таки набагато менше ми застосовуємо при цукровому діабеті комбінацію з тіазидним діуретиком. І от, як я говорила, якщо є ІХС, то буде бета-блокатор з першого кроку лікування, або дегідропіридин теж може застосовуватися. Але тут такий суто клінічний підхід, і я хочу сказати, що мені тут дуже імпонує позиція американського товариства з лікування артеріальної гіпертензії, де вони написали: зверніть, будь ласка, увагу, дегідропіридини є ефективними антиангінальними препаратами, це без сумніву. Вони можуть знижувати тиск та послаблювати стенокардію, але все ж таки при додаванні бета-блокаторів. Коли є стенокардія, бета-блокатори не можуть вийти за межі нашого поля зору як симптоматичний засіб першої лінії. І ще таке цікаве положення про дегідропіридини. Сьогодні, ну, не сьогодні, в 2019 році це положення вже підтверджено
FDA на великому дослідженні 10 тисяч пацієнтів. Але я хочу навести вам нашу українську роботу, нашого вельми шановного Юрія Миколайовича Сіренка, яку він написав за 10 років до того, як ця інформація з'явилася на сайті FDA в інтернеті, що всі положення європейських рекомендацій стосуються виключно щодо дегідропіридинів, стосуються виключно рацематів, тобто молекул, що містять обидва ізомери, і правообертаючі, і лівообертаючі. Зверніть, будь ласка, на це увагу, тому що сьогодні це вже такий світовий підхід для призначення дегідропіридинів. Чому? Юрій Миколайович пише, тому що препарати, які не мають правообертаючого ізомера, вони не мають антиатерогенної дії, дуже важливої класової властивості, і не будуть мати аналогічні рацемату органопротективні властивості. Тому, коли ми сьогодні розбираємо антагоністи кальція, ми маємо на увазі тільки ті препарати, що містять як правообертаючий, так і лівообертаючий ізомери. Класифікація: фенілалкінаміни, дегідропіридини, бензодіазепіни. Студентський курс фармакології, ви бачите типові представники кожного підкласу, і на цьому не будемо зупинятися, тому що в європейських рекомендаціях написано, що найчастіше ми використовуємо дегідропіридини, оскільки вони мають максимальну доказову базу в лікуванні артеріальної гіпертензії. Дегідропіридини третьої генерації. Трохи пізніше я вам розповім досить, бо класифікації є різні. Ви можете побачити амлодіпін інколи в другій генерації, інколи в третій. Ніфідіпін JTC, гастроетисинальний, то не SR, в нас зараз немає цієї форми. Теж може десь бути в другій, десь в третій. Сьогодні фармакологи більш визначилися, але про це трошечки пізніше. І показання: монотерапія АГ1, як за рекомендаціями, а сьогодні ми додаємо, що ще з невисоким ризиком у пацієнтів, і в комбінованій терапії. А лірканідіпін як препарат третього покоління, для яких пацієнтів буде препаратом вибору саме в класі дегідропіридині вже, у особ з високим ризиком розвитку інсульту. І далі, я думаю, що я зможу довести це положення вам. Препарат вибору в комбінованій терапії на фоні цукрового діабету. При наявності побічних дій, ну це зрозуміло, на препаратах другої генерації, тому що препарати першої генерації сьогодні взагалі для постійного лікування артеріальної гіпертензії не використовуються, тому що вони дуже стимулюють симпатоадреналову систему і мають великі перепади концентрації препаратів в крові, тому вони використовуються як скоропомічні. Звичайний верапаміл, звичайний ніфідіпін і так далі, і так далі. Ну і при цукровому діабеті, тому що ми сьогодні окрему увагу будемо приділяти захисту нирок на дегідропіридинах. Ви знаєте, що саме з цією метою завжди препаратами першої лінії, коли ще була монотерапія, були і сьогодні лишаються для таких пацієнтів обов'язковими блокатори ренін-ангіотензинової системи, але деякі дегідропіридини мають майже такі самі потужні властивості захищати нирки. Ну, ми чудово розпочнемо з пацієнтів з групи високого ризику розвитку інсульту. Я думаю, що кожен з вас дуже добре уявляє собі цих пацієнтів. Це гіпертонія 3. Це істинно-резистентна артеріальна гіпертензія, це кризовий перебіг захворювання,
Це пацієнти з транзиторними ішемічними атаками, з вираженим каротидним атеросклерозом, якщо робилося це дослідження. І пацієнти, дуже цікава група, зверніть на них теж увагу, якщо від початку гіпертонії швидко виникає і швидко прогресує гіпертонічна енцефалопатія. Ну, щодо зниження артеріального тиску, цей препарат співставний з препаратами інших класів, ось це порівняння з перендоприлом. Цей слайд нам демонструє, чому сучасні рекомендації нас націлюють на застосування двох препаратів в половинних дозах будь-яких класів, тому що ми отримуємо більший ефект і зменшення побічних дій. І такий самий ефективний, як амлодипін, оскільки я навела вам ці дані, оскільки деякі з лікарів, як я бачу, інколи мають сумнів щодо сили дії. Препарат в співставних дозах такий так само знижує артеріальний тиск, як і класичний золотий стандарт амлодипін. І в різних вікових групах теж препарат працює приблизно однаково. Ну, звичайно, у пацієнтів старшого віку завжди, ви пам'ятаєте, в рекомендаціях стояло, якщо це особа похилого віку, але або якщо ми маємо справу з ізольованою систолічною артеріальною гіпертензією, препаратами вибору були антагоністи кальція та діуретики, тому трошечки ефективніші осіб похилого віку, але й ефективно працюють у молодих пацієнтів ці препарати. Ну і звідки в рекомендаціях виникла оця фраза, яку ми з вами розбирали, що більше знижують ризик інсульту, ніж можна очікувати просто від зниження тиску. Великий метааналіз 15-го року, саме на нього посилаються останні європейські рекомендації. Ви бачите, тут було показано, що дегідропіридини як клас препаратів на 17% додатково знижують ризик розвитку інсульта як ускладнення артеріальної гіпертензії. При цьому хочу вам нагадати, що якщо ваша мета – зменшити ризик розвитку інфаркту, то тут вже краще призначати, обов'язково мають бути в комбінованому лікуванні, блокатори ренін-ангіотензинової системи. Одною з перших робіт, в якій була продемонстрована ця перевага лерканідіпіну, одна з перших робіт, це було австралійське дослідження, де саме було показано, що призначення чотирьох різних дегідропіридинових антагоністів кальцію мало різний вплив на смертність. І найменша смертність була саме на лерканідіпіні. Це дослідження проводилося страховими компаніями Австралії. Досліджена 0,1% всіх гіпертоніків Австралії, тому що саме страхові компанії хочуть знати, що вигідніше їм відшкодовувати для лікування пацієнтів. І коли з'явилися ці дані, ми цікавилися, і лікарі дуже часто задавали питання, а за рахунок чого? Майже на чверть менша смертність. І тільки в 17 ми казали, що скоріше за все за рахунок зниження ризику інсульту, тому що лерканідіпін має додаткові нейропротекторні самостійні властивості більше, ніж інші дегідропіридини. Але це твердження, підтвердження цього ми отримали тільки в 2017 році. Велике дослідження, ретроспективне, 144 тисячі пацієнтів, де було продемонстровано, що майже в два рази, 47%, ризик інсульту на лерканідіпіні
менший, ніж на пролонгованих ні Фідіпінах. Чому? По-перше, більш позитивний вплив на мозговий кровообіг. Але ці роботи є і закордонні, є і наші вітчизняні. Я на них не буду так зупинятися. Я вам покажу дві роботи, які вам буде важче знайти в інтернеті, якщо ви самі захочете дати собі відповідь на це питання. Перша – гіпертоніки. Рік лікують їх ліркаменом. Подивіться, що відбувалося з інтерлейкінами. Інтерлейкін 6 знижувався, прозапальний інтерлейкін, нагадую, майже в 2 рази. І в 4 рази за рік, не за місяць, не за 2, зростав рівень протизапального інтерлейкіну 10. А як з'ясувалося, якщо у людини хороший, високий рівень інтерлейкіну 10, то ризик інсульту отакий, помірний. Ми його приймаємо за одиницю. Якщо зменшується синтез цього інтерлейкіну, починає збільшуватися ризик розвитку інсульту. Але коли він зовсім низький, ви бачите, 4 рази впав, то в 2,5 рази зростає ризик розвитку інсульту. І за рік саме на ліркандіпіні відновлювався цей рівень інтерлейкіну 10. Ще одне дуже цікаве дослідження – це унікальне дослідження нашого Національного інституту геронтології, відділ член-кореспондента професора Кузніцової, добре відомої в нашій країні. Вони вирішили подивитися, як впливає ліркамен на потенціали головного мозку, на біологічні ритми. Тому що, хочу нагадати вам, всі нейрони мають дуже багато різних кальцієвих каналів. І що вони знайшли і продемонстрували нам, що патологічні ритми, оцей дельта-ритм головного мозку і тета-ритм головного мозку, їх в день у здорової людини немає. Це гальмуючі ритми, і у здорової людини вони є тільки в нічний час. У пацієнтів з гіпертонічною енцефалопатією вони є і в день. І оці патологічні ритми, знижувалася їх інтенсивність, але потужно зростала інтенсивність альфа-ритму. Що таке альфа-ритм, нагадаю вам? Це ритм фізичної, психічної, інтелектуальної активності. Це ритм активної, здорової людини. І ці альфа-ритми зростали. Оце єдине таке дослідження, дуже цікаве. Деякі практичні питання призначення дегідропіридинів. Дегідропіридини призначаються дуже часто пацієнтам похилого віку разом з нестероїдними протизапальними засобами. І взагалі, якщо ми комбінуємо будь-які антигіпертензивні препарати з НПЗП, дуже часто у пацієнтів відбувається дестабілізація підйому артеріального тиску, тому що НПЗП затримують рідину в організмі. Було проведено дослідження, антагоністи кальцію найменше дають дестабілізацію тиску на НПЗП, а саме на ліркамені було проведено дослідження, в якому продемонстрували, що коли гіпертонікам, які лікувалися цим препаратом протягом 8 тижнів і досягли цільових рівнів артеріального тиску, додавалися НПЗП, ніякої дестабілізації артеріального тиску не відбувалося. Ну, ви знаєте, що за рахунок того, що ліркандіпін покращує нервовий кровообіг, він ще й має легку діуретичну дію. Або більш виражено, тоді вже вона буде як побічна реакція. Можливо, саме тому немає цієї дестабілізації тиску, і це дуже важливо для пацієнтів похилого віку.
Тільки що мова йшла про статини. Теж хочу звернути вашу увагу на правильне призначення дигідропіридинів зі статинами, тому що симвастатином обережно потрібно комбінувати ці препарати, тому що і одні, і другі метаболізуються через одну і ту саму систему цитохрому. І взагалі краще статини призначати ті, які не метаболізуються ось через цей цитохром P3A4, а це саме розувастатин в класі статинів. Найбільш безпечна комбінація. Але оскільки є пацієнти, які отримують безкоштовно симвастатин за програмою «Доступні ліки», звертаю вашу увагу на інструкцію. Якщо все ж таки призначаєте разом з симвастатином, лірканідіпін призначається зранку, а симвастатин призначається ввечері, так само, як і прописано в рекомендаціях. Ще на одну деталь, практично важливу в інструкції, хочу звернути вашу увагу. У пацієнта віком від 65 років при легкій та помірній гіпертензії доцільно призначати в дозі 5 мг на добу. Це не на інструкцію. Колись це було в інструкції. Потім прибрали 7-10 мг. Але на власному досвіді я переконалася, що коли даєш дигідропіридини, ліркамен, в тому числі пацієнтам, десь 78+, може бути різке зниження тиску. Все ж таки, якщо це перше знайомство, краще дати в половинній дозі. І на другий прийом, якщо нормальна реакція, ми вже зможемо дати повну дозу. Ще одна дуже важлива властивість саме для пацієнтів похилого віку або пацієнтів, які в середньому віці вже мають ізольовану систолічну артеріальну гіпертензію. Я думаю, кожен з вас зустрічав пацієнта, який приходив на прийом з тиском 180/80, як в цьому дослідженні, і просив лікарю: мені б знизити верхній тиск, бо нижній в мене і так невеликий. І завжди це певна така проблема. Тому зверніть увагу на лірканідіпін, будь ласка, тому що цей препарат при ізольованій систолічній гіпертензії потужно зменшує систолічний тиск і має невеликий вплив на діастолічний. Це стосується тільки ізольованої систолічної артеріальної гіпертензії. Має чудову переносимість. Ви бачите, що побічних дій препарат має майже в 2,5 рази менше, ніж дуже безпечний препарат перендоприл в дозі 4 мг. Ну, якщо застосовуємо половинні комбінації, да, то ми з вами добре знаємо, що ми будемо мати ще менше побічних дій. За рахунок чого лірканідіпін має особливий вплив на мікросудинну гемодинаміку? Чому менше набряків? Це та властивість, з якою він прийшов в нашу практику. Є набряки на амлодипіні, переводимо на лірканідіпін. Тому що препарат розширює як прекапілярну частину русла, так і посткапілярну, на відміну від амлодіпіну, ніфідіпінів пролонгованих, фелодіпіну. І такий самий вплив він має і на нирки. Майже не активує симпатоадреналову систему, за рахунок чого інший вплив на мікросудини. І тут ми повертаємося з вами до питання сучасної класифікації дігідропіридинів. У 2018 році стало зрозуміло, що лірканідіпін і інші препарати третього покоління, манідіпін, варнідіпін, їх немає в Україні, вони впливають не тільки на L-тип кальцієвих каналів, як амлодіпін класичний, а ще й на Т-тип. І Т-тип, саме Т-тип, він зосереджений в мікросудинах, в ниркових клубочках, в прекапілярах.
І тому, якщо блокуються і те тип кальцієвих каналів, вони є в посткапілярах, тоді ми маємо набагато менше периферичних набряків і маємо ефект ренопротекції. Вперше цей ефект було продемонстровано у пацієнтів з цукровим діабетом і артеріальною гіпертензією, де було продемонстровано, що лірканідіпін впливає так само, як і раміприл, це пряме порівняльне дослідження на рівень мікроальбумін урії. Це перше дослідження. Друге дослідження, дослідження Зафра, це хворі з нирковою патологією без цукрового діабету. І коли до блокаторів ренін-ангіотензинової системи додавали лірканідіпін, то протягом 3 місяців відбувалося подальше зниження протеїну рії і збільшення кліренсу ендогенного креатинину. І ми маємо 2 більш нових дослідження, тому що вже давно у таких пацієнтів мова про монотерапію не йде. Це дослідження 16-го року, дослідження RED Level, так воно називається, де показано, що комбінація лірканідіпін-еналаприл ефективніше знижує альбумінурію при лікуванні протягом року, ніж амлодіпін-еналаприл, тому що на амлодіпіні через 6 місяців поступово відновлюється рівень цієї альбумінурії. Ну і найсвіжіші дані, які я вам хочу продемонструвати, дані 2020 року. Оці дані дуже переконливі в тому плані, чому комбінація лірканідіпіну з еналаприлом є найбільш ефективна у гіпертоніків, які супутнім цукровим діабетом, які мали хоча б мікроальбумінурію. Подивіться, півроку лікування. Велика когорта пацієнтів, трошки менше за 700 пацієнтів, 4 різні комбінації. Препарати одних і тих самих класів. Але розповсюдженість альбумінурії на комбінації ліркамен-еналаприл зменшилася на 41,3%, це дуже гарний показник. І подивіться, порівняно амлодипін-перендоприл – -11,8%, і друга розповсюджена комбінація – -15,6%. Тому, якщо є пацієнт з мікроальбумінурією або гіпертонік з вираженим таким цукровим діабетом, де ми розуміємо, що ми маємо профілактично захищати нирки, ми звертаємо увагу саме на цю комбінацію. І хочу вам сказати, що вже через 2-3 місяці буде новий препарат комбінований, один препарат компанії Рекордаті вже є, а буде препарат з дуже легкою назвою – Леркамен АПФ. Фіксована комбінація для лікування таких хворих і інших пацієнтів. І наприкінці моєї лекції я вам тільки хочу розказати ще про дуже цікавий додатковий плеотропний ефект Леркамену у пацієнтів з виразковою хворобою. І подивіться, ця робота, вона називалася таким чином repurposing, перепрофілювання. Сьогодні ми стикаємося з перепрофілюванням препаратів для лікування COVID-19. Старих їми намагаються лікувати COVID. А це перепрофілювання саме лірканідіпіну вперше було показано, це грудень 2019 року, що підвищує чутливість до кларітроміцину і не просто гелікобактер пілорі, а резистентних штамів гелікобактер пілорі в 16 разів. Ми про ці нові, зовсім нові дані можемо згадати, якщо ми лікуємо пацієнта з виразковою хворобою, у якого планується ерадикація гелікобактер пілорі, або
проводиться ерадикація, ну я маю на увазі, кажу, лікуємо гіпертонію. Для гіпертонії, тому що ми лікуємо пацієнта, а не окрему хворобу, отут ці властивості ліркамину можуть виявитися дуже корисними. І висновки. Блокатори кальцієвих каналів – це препарати першого кроку терапії АГЕ в більшій кількості випадків. Дігідропіридини краще зменшують ризик інсульту, тому на пацієнтів з високим ризиком інсульту особлива увага. І в цьому класі саме лерканідіпін показав максимальний вплив як на загальну смертність, так і на вірогідність зниження ризику інсультів. Я дякую за увагу. Якщо є питання, чи Марина Миколаївна озвучить, чи я зараз спробую сама подивитись. Слухайте, будь ласка, чому лерканідіпіну немає в доступних ліках? Ну, ви знаєте, це дуже гарне питання, і я вам можу перерахувати ще багато ефективних кардіологічних препаратів. Ну, по-перше, у нас ще немає генериків на ринку. Є два препарати. Це Рекордаті, компанія, яка розробила лерканідіпін, і Берлін Хімії, який за ліцензію, це ліцензійний препарат, який використовується. Це перше питання. Друге питання, чому нема комбінованих препаратів в наших доступних ліках? Я думаю, що це більше питання, в мене так саме серце болить за це, як і у вас, і чому в нас один симвастатін в доступних ліках? Ну давайте говорити відверто, скільки вже є доступних розовастатинів, наприклад. Що трошки-трошки наша ця система десь ще не допрацьовує і не дуже прислухається до точки зору наших експертів. Про цей неповний список завжди казала і Марина Миколаївна, і Юрій Миколаєвич, я чула в лекціях. Ну, як кажуть, маємо те, що маємо, на жаль. Дякую. Дякую дуже всім за участь, і Марині Миколаївні за запрошення.